Сьогодні в Росії відбувся неймовірний обвал російської національної грошової одиниці. І нагадаю вам, що, як правило, такі фінансові кризи російські потім мають негативний вплив, в тому числі і на Україну. Фактично, це сьогодні така чорна п'ятниця для російської економіки і для російського рубля. І, як правило, після цього ми відчуваємо завжди хвилю фінансової дестабілізації саме з-за Росії. Окрім їхньої військової агресії, вони ще тепер будуть здійснювати фінансову агресію за своєї недолугості. Тому що я прошу? Зрозуміло, що при падінні курсу зараз росіяни будуть намагатися свої товари швидко продавати в Україну, тому що є конкурентна перевага. Курс впав, це означає, що вони можуть знизити ціни на свої товари в доларах для того, щоб заполонити український ринок. Значить, будь ласка, протягом сьогоднішнього дня Міністерство економіки, Державна фіскальна служба, також МінАПК провести термінове зібрання з приводу того, щоб не дати можливості Росії зараз дестабілізувати ситуацію в Україні, в тому числі і через наплив російських товарів на територію України. Олександр Анатолійович, вас прошу з Національним банком провести сьогодні розмову з приводу впливу падіння російського рубля і російської фінансової кризи на українську фінансову систему. Ми пригадуємо і 98-й рік, і інші фінансові кризи. Нам треба бути готовим до того, що крім військової агресії, ще й фінансова і економічна агресія може мати поганий вплив на українську економіку.